В Южноукраїнську відкрили меморіальну дошку ліквідатору аварії на Чорнобильській атомній електростанції Володимиру Маєвському. Її встановили на фасаді 27-ї державної пожежно-рятувальної частини з охорони Південноукраїнської атомної електростанції, де чоловік працював 40 років. Батько пожежної охорони, так Володимира Маєвського називають в частині, яку він очолював з 1981 по 2000 роки. Тому встановлення меморіальної дошки тут, як і пам'ять про вчителя та командира, обов'язок кожного рятувальника, говорить начальник першого державного пожежно-рятувального загону Сергій Шарата. Ви тільки просто подивіться, що скільки поколінь виховано. Скільки поколінь? Що я прийшовши на службу у 2009 році, да, я тільки служу Маєвський, Маєвський, Маєвський. Що без минулого нема майбутнього. Якщо не будемо ми пам'ятати, хто нас виховав, да, хто нам віддав оце все, ми маємо тільки примножувати і розвиватися. У нас немає іншого виходу. Володимир Маєвський користувався безумовним авторитетом у місті. До нього прислухались та радились. А подвигом ліквідатора пишаються, говорить Сергій Шарата. Він змінив начальника частини, він не просто був ліквідатором. Тобто була частина по охороні, і вона і є по охороні Чорнобильської АЕС. Там був керівником частини Телятник. Він зрозуміло, що за перші дні пожежі він дуже велику дозу опромінення отримав. І Володимир Станіславович його змінив і місяць прокерував підрозділом. Тобто це не просто бути ліквідатором, виконувати якесь своє там вузьку направлення, це бути ліквідатором, це бути керівником підрозділу, розумієте? Це він своє опромінення не рахував, розумієте? Він піклувався про персонал, про особовий склад, він про себе не піклувався. Володимир Маєвський дізнався про аварію на Чорнобильській атомній електростанції наступного дня після вибуху. 30 квітня виїхав у відрядження на Київщину, а 9 травня 1986 року його призначили виконуючим обов'язки начальника пожежної частини з охорони Чорнобильської атомної електростанції. Валентина Гурова, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.